визначити кращого пожежного рятувальника Прикарпаття. З такою метою в Івано-Франківську відбулися змагання серед надзвичайників. Тут проводять їх вперше. Ідею, кажуть організатори, запозичили у Сполучених Штатах Америки. Адже подібні турніри там не рідкість. Як все відбувалося, знає Ольга Нестерук. Володимир працює надзвичайником уже рік. До змагань серед пожежних рятувальників долучився охоче. Готуючись до них, розповідає хлопець, можна підвищити свій професійний рівень. Загалом, власним результатом задоволений. Забіг складається з різних етапів, як ви самі бачите, підйом по драбині, перетягнення потерпілого. Це всі види, які використовуємо ми в роботі своїй, і до всіх треба бути готовим. Найважче тягнути потерпілого, оскільки до кінця дистанції вже сили закінчуються. Але дойти треба. До змагань долучилися також жінки. Вікторія представляє Городенківський район. Хоча й займається спортом, та все ж силові вправи далися важко. Мовляв, під час роботи виконує інші завдання. Ми виконуємо обов'язки цивільний захист населення, агітаційно-роз'яснювальна робота серед населення, навчальні правила пожежної безпеки. А таких вправ ми щодня не виконуємо, тому нам було важко. Спробувати на власному досвіді, як працює батько, мав можливість і 11-річний Богдан. Хлопець в майбутньому теж хоче стати пожежним рятувальником. Було так, якби на справжньому пожарі. Це були трохи складні завдання, але я все одно їх переборов і виконав. Відбулися змагання в американському, а також європейському форматах у вигляді естафет. За словами організаторів, турнір максимально наближений до реальних подій. Ці всі вправи і ці всі дії, які зараз проходять під час змагань, вони відбуваються під час реальної ліквідації гасіння пожежі. Це підняття на поверх, це транспортування потерпілого, евакуація потерпілого з небезпечної зони, гасіння пожежі. Він розрахований на витривалість, на сміливість, на підготовку фізичну пожежних рятувальників. Переможців відзначили заохочувальними призами. 10 кращих команд матимуть можливість поборотися за першість на наступних змаганнях. Їх планують провести уже восени.